хотів би окремо зараз дати доручення міністру енергетики України невідкладно. Я прошу створити узгоджувальну комісію з профспілками шахтарів, з керівниками державних шахт і з нашими вугільщиками для того, щоб всі знали про те, яка програма реформування вугільної галузі в Україні. Люди повинні бути впевнені в тому, що в них завтра буде робота, а якщо та чи інша шахта попадає під реформування, тоді яку роботу ці люди, які працювали на шахті, отримають, і яку фінансову компенсацію вони отримують. Тому я доручаю міністру енергетики разом з Міністерством соціальної політики, Міністерством фінансів, Національною комісією регулювання енергетики, з енергоринком, з державним підприємством «Вугілля Україна» та профспілками і тими народними депутатами, які зацікавлені в цьому, невідкладно створити узгоджувальну комісію і в рамках роботи узгоджувальної комісії представити план, як реформування вугільної галузі в цілому, і затвердити цей план на засіданні уряду, пора би було. І друге – це вирішити питання сьогодення, які турбують людей, в тому числі і по їхньому робочому місцю, і по їхній заробітній платні. Окремо я після цього також сьогодні зустрінуся з відповідними представниками галузі.